Ми вітаємо вас у нас у прес-центрі медіапроєкту «Накипіло». І ось зовсім нещодавно відбулися наукові пікніки у Харкові. Маса вражень. Я там читаю, у мене вся ця фейсбучна лента. Все про те, як пройшли ці наукові пікніки. Діти просто, мені здається, там з глузду з'їжджають. Я була з дітьми, це було дуже круто. І дуже приємно, що наукові пікніки зараз розширяють свою географію, так, і виїжджають в маленькі міста нашої області Харківської. Сьогодні у нас про це розкаже Артем Коновалов, програмний директор Центру розвитку громади, і Тетяна Баглай, керівник наукових пікніків саме у Харкові. Артем, мабуть, вирішуйте, з кого ми починаємо. Добре, давайте я скажу трошечки. Тетяна. Як тільки ми принесли, скажімо, наукові пікніки в Україну, нам хотілося, щоб це, ну, сама ідея була проводити це не... А. Так, так. Угу. Все включено, просто він так. Проводити пікніки не тільки там в великих містах чи тільки в столиці. Тому зразу ж у нас почались пікніки в 5 містах України. Ну, правда, це були дійсно обласні центри. Але ми все-таки хотіли йти в маленькі міста, бо розуміємо, що все-таки в центрі, особливо в Харкові, де регулярно відбуваються і дні науки, і ночі науки. Можливо, це, ну, це досить. Сказати, що це достатньо мало, звичайно, цього недостатньо, але хотілося б і в маленькі міста, тому що завжди маленькі міста, села, вони жаліються, що і для них недостатньо уваги з боку там центру чи ще чогось. І ми дуже довго шукали таких можливостей. Першим кроком, я можу сказати, це нам вдалося 1,5 роки тому. Ми виїхали в Артемівськ, тоді ще називався він, Бахмут, і в Сєвєродонецьк з науковими пікніками. І нарешті ми їдемо вже в Харківській області, от завтра вже в Пісочин, а в неділю в Дергачі. І надіюсь, що і тим діткам, які там живуть, сподобається цей формат. Надіємося знайти хороших партнерів, які б змогли на місцях самі організовувати такі наукові пікніки, а ми б допомагали, можливо, там з науковцями або з тими людьми, які готові виїхати і показати. Плюс ми готові навчити самих вчителів, як можна проводити різні цікаві досліди, які можна прямо на уроках робити, або якщо немає можливості привести когось, забезпечувати такий попит самим. От ми можемо побачити дуже гарний приклад, наші колеги з Тернополя, які роблять пікнік, вони підтримують формат, ну, діти-дітям. У них основними науковцями, які показують, ну, правда, простенькі реакції, простенькі різні експерименти, але це в першу чергу діти, учні шкіл разом з своїми вчителями. Тому ми розуміємо, що це цілком реально. Артем, розкажіть, будь ласка, це буде як у Харкові на вулиці, десь у парку, чи це буде у приміщенні, у школах? Формат наукових пікніків – це дійсно формат вуличний. І їхати в приміщення вже не хочеться. Відповідно, погодні умови нам можуть продиктувати, що ми можемо сховатися, і нам школи кажуть, що давайте, якщо що, ми проведемо в приміщення. Але передусім, завтра в Пісочині ще й буде День селища. Ми сподіваємося, що дійсно на площадці біля місцевого колегіума, а в неділю на площадці біля місцевої гімназії номер 3 збереться не тільки, як ви кажете, багато дітлахів, які захоплені таким форматом, а й місцевих мешканців, які подивляться, що буває от така от нетипова вулична активність, яка, зокрема, створює соціальний комфорт. По масштабу не можна порівняти харківські пікніки і такі малесенькі в невеличких містах. Зокрема, через такі ресурсне питання. З одного боку, це ж треба зібрати так багато, щоб відвезти. А з іншого боку, цими вихідними в Харкові ще одна неординарна подія – Ніч науки. І ми розуміємо, що з передмістя приїхати в місто на Ніч науки, можливо, не всі зможуть. Можливо, не всі відвідали наукові пікніки великі, які були минулими вихідними. Саме тому група ентузіастів оцими вихідними вирушить спочатку селище міського типу Пісочина, в неділю в місто Дергачі. І таких науковців у нас зібралося немало, але вони разом з тим будуть показувати найсоковитіші речі, щоб запалити місцевих мешканців до, як правильно Тетяна казала, до того, щоб
Діти, зрозуміло, що наука не суха, вона класна, вона весела. Викладачі побачили, що є колеги серед них, які готові показувати приклади популяризації науки і онаочненню знань, і підвищенню якості навчального процесу, що вони до них приїжджають, зустрічаються і готові, як Тетяна каже, надалі їх підтримувати. Зокрема, цими вихідними в Пісочині і в Дергачах можна буде побачити, крім хімічних і фізичних дослідів, ми будемо, наші експериментатори будуть вчити діточок надавати першу лікарську допомогу, будуть вчити користуватися аптечним приладдям, зокрема, прямо на місці можна буде виготовити лікарську форму. Тобто це будуть такі, звичайно, не справжні ліки, але сама процедура, сама технологія буде повністю витримана. Ми будемо показувати переважно ті речі, які були на великих пікніках. І от що спроможні будуть влізти в кілька автобусів і виїхати, от все це буде цими вихідними. Треба дякувати, що цю ініціативу, щоб поїхати в два невеличких міста, підтримав проєкт «Київські діалоги», який в Харкові підтримується, вірніше, організовується Харківською правозахисною групою за підтримки громадської організації «Європейський вибір», що фінансується Міністерством закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина. А безпосередні експериментаторами будуть харківські науковці, викладачі, студенти, які будуть витрачати два своїх вихідних дня, щоб запалювати діточок в Пісочині і Дергачах. Можу я ще сказати, що було дуже приємним і цікавим, це те, що ті викладачі, які самі мешкають, наприклад, в Пісочині, готові доєднатися до команд своїх університетів і прийти прямо там з дому в свій вихідний день, який вони могли би там провести з сім'єю, і допомагати своїм колегам у проведенні наукових пікніків прямо з місця, прямо з дому. Ну, можна так сказати. Ось я якраз хотіла запитати, чи шукали ви когось на містах, так, щоб вони підтримали? Звичайно, ми шукали партнерів, тому що нам складно орієнтуватися, можна так сказати, в інших містах, тому що ми там не проживаємо, ми там не знаємо, можна так сказати, нікого. Тому, звичайно, ми шукали партнерів на місцях, які б нам допомогли з елементарними дозволами на проведення заходів, технічними умовами, де підключитись до електроживлення, наприклад. Тому Артем, я думаю, краще розкаже про наших партнерів на місцях. Тут дійсно це такий класний симбіоз. З одного боку є організатори такого великого фестивалю в Харкові, які палають бажанням такий самий формат зробити не тільки в великому місті, а поїхати по інших населених пунктах області і ще й хочуть повернутися знов-таки на Донбас, яке було трохи більше року тому. І в цьому моменті важливо розуміти, що якісь місцеві спільноти чи школи готові приймати таку, таку співучасть. Відповідно, в Пісочині і в Дергачах нам вдалося знайти також таких скажених громадських діячів в хорошому сенсі, які допомагають нам. В Пісочині це громадська організація «Альтернатива», а в Дергачах громадська організація «Деркачівська альтернатива». Відповідно, вони все роблять можливе для того, щоб це свято відбулося саме в цих двох населених пунктах. Можна казати, що це такий маленький виклик для інших міст, містечок, селищ і сіл Харківської області. Якщо вони будуть готові і захочуть проводити такі пікніки в себе, хай запрошують, формат буде зростати. Ми будемо шукати ресурси, шукати скажених науковців, які будуть готові виїхати в село. Єдиний наш супротивник в цьому сенсі – це погода, бо взимку на вулиці проводити наукові досліди трохи тяжко, тому ми будемо очікувати, що якщо буде оксамитовий сезон, у нас ще будуть свята науки вуличні, а так вже, мабуть, навесні. У нас є ще питання. Хотіла запитати вас про формат, чому це саме пікнік, чому вулиця, не приміщення, і, можливо, ви брали якісь аналоги західні, звідки взагалі з'явилася ідея саме на вулиці влаштовувати наукове дійство? Давайте я про це розкажу.
науковий пікнік в Україні виник після того, як кілька людей побували на програмі Study Tours to Poland у Польщі. Вони побачили науковий пікнік у Варшаві, який проходить, один великий, масовий, загальний на всю країну. І вирішили, оскільки вони були з різних міст, що це класно, те, що я казала, наприклад, на початку, що не хочеться проводити науковий пікнік тільки там в Києві, один великий. Тому і було вирішено зробити це в, ну, у, там, в тих містах, з яких були ці студенти. І це саме от на вулиці, чому це класно, тому що та сама ніч науки чи день науки. Звичайно, ми розуміємо, що науковці в своїх установах можуть показати більше, ніж привнести на вулицю. Але з точки зору споживача, людина, яка приходить і хоче це подивитися, їй кататись по місту в різні установи дуже складно. А ми намагаємося от науковців з різних установ зібрати в одному місці, на вулиці, для того, щоб та сім'я чи батьки з дитиною, які прийдуть, чи діти з екскурсією зі школи, вони пройшлися по рядах і вони зрозуміли, наприклад, ага, тут цікаво, а тут не дуже. І от уже коли йдуть такі формати, там де вуз або наукова установа відкриває свої двері з своїми екскурсіями, уже у людей є, вони розуміють, що їм цікаво, куди їм їхати, якщо стається така можливість, вони вже їдуть, знаючи, що їх там чекає і що вони там можуть дізнатися. Тому це дійсно дуже класно. Плюс ми хочемо показати, що наука є в Україні, а вона дійсно є. І дійсно проводяться дуже цікаві дослідження, які ведуть до покращення і життя, і взагалі різних сфер. Ну, я не буду про це розказувати, бо це, про це можна дуже багато говорити. Але ті науковці, які там сидять в себе в лабораторіях, це для них теж виклик – вийти на вулицю і показати, і донести якісь свої дослідження або розробки для загалу. Це дуже великий виклик, тому що, ну, якщо ви послухаєте, коли спілкуються двоє науковців, там можна половину слів не зрозуміти. А коли ти пояснюєш це на загал, ти повинен використовувати якісь прості, зрозумілі терміни. І це дуже великий виклик. От я вже про це колись сказала. От я можу спостерігати за моїми там одногрупниками, колегами, з якими ми разом вчились в університеті. І от вони там почали займатися класичною наукою, там в аспірантурі. Коли вони перші роки там приходили на науковий пікнік, як вони розповідали, це один формат. Ну, от по одному сприймається. А вже зараз, коли прийшли вже там декілька разів пікніки, от вони вже по-іншому тримають і публіку, і це для них гарне тренування і можливість. Тому я впевнена, що коли вони захистять свої наукові роботи, стануть викладачами, вони будуть класними викладачами, які зможуть своїх студентів, своїх учнів захоплювати цим. Тому надіюсь, що пікніки ще приносять таку хорошу річ, це як формування хорошої когорти викладачів. Дякую. Є ще питання? Скажіть, будь ласка, ви співпрацюєте якимось чином з державою, можливо, з якимись науковими інститутами, чи ви це проводите чисто силами якихось громадських організацій? Дивіться, щодо співпраці. Звичайно, ми як-не-як повинні з ними співпрацювати, тому що, якщо зрозуміти, будь-який університет чи наукова установа – це досить закрита, складна бюрократична структура. І для того, щоб їх вивезти, навіть, грубо говорячи, для того, щоб їм вивезти мікроскоп на вулицю, це треба дуже багато паперів заповнювати і багато формальностей. Звичайно, ми повинні підтримувати ці формальності для того, щоб вони могли до нас приїхати. Звичайно, ми їм пишемо листи офіційні з запрошеннями, довго пояснюємо, що це взагалі таке, тому що спочатку у нас на пікніках не було жодного науково-дослідного інституту. Потім у нас з'явився, це перший наш інститут монокристалів. Потім, ну от уже на цих пікніках ми пишаємося, у нас вже було 4 науково-дослідних інститути. І це дійсно класно, тому що все-таки за стільки років, скільки ми їм писали листи і запрошували, вони нарешті зуміли вийти до нас і показати своє. Ну, дійсно, я хочу підтримати, що наукові заклади – це родзинка наукових пікніків, вони збільшують свій сегмент. Зокрема, першим, крім Інституту монокристалів, ще був Інститут ґрунтознавства. А вони були вже на одні пікніки пізніше.
От дійсно цього разу на цих вихідних у нас будуть представники наукових установ. Вони будуть поодинокі, але ми розуміємо, що, мабуть, їхній внесок буде найяскравіший. Треба ще відзначити, що на цих пікніках будуть такі речі, яких не було в Харкові на великих. Зокрема, місцевим мешканцям і дітям буде пояснюватися, на що збирати окремо сміття і як воно потім буде перероблятися. У нас будуть ще такі досить популярні наукові речі. Спробуємо навчити дітей робити селфі як геометричну задачу. Тобто вони розв'яжуть там трохи формул і подивиться, як це буде впливати на якість цього моменту фотографування. Повернуться на наукові пікніки дослідження життя Григорія Сковороди. Причому в досить веселій формі настільної і нагазонної гри. Які ще у нас будуть цікавинки? Нехай місцеві мешканці приходять і дивуються. Я думаю, що на селфі точно прийдуть зрозуміти, що це. У мене ще питання, ось таким паровозиком до питання співпраці з держустановами. Взагалі, чи стикалися ви з незрозумінням, для чого це потрібно? Чи є люди, які... Ну, в нас досить таке скептичне ставлення до того, що наука може бути взагалі цікавою, і, там, веселою, популярною, що це взагалі може бути шоу. Чи було непорозуміння? А я скажу кілька варіантів, ну, кілька ситуацій, які у нас були. Хочу подякувати Центру дозвільня молоді нашому харківському, які нас підтримали з перших наших пікніків відкритих. Вони дали нам доступ до електроживлення, до водопостачання, водовідведення. І оцей механізм співпраці, він триває до сих пір, тому що ми проводимо біля кіноконцертного залу, я думаю, ви розумієте, знаєте. І це дуже класно. Ми пішли на цей контакт, і вони з нами пішли, і нам це вдається. Інші ситуації були, коли дійсно спочатку не розумівся формат, не розумілося, навіщо це. Дійсно, таких класичних науковців, вони спочатку казали, нас не зрозуміють, навіщо це. І взагалі ми хочемо просто показувати слайди і розказувати лекції. І ми дуже багато працювали з нашими науковцями для того, щоб вийти саме на оцей формат показав, дай зробити і поясни. Тому це тривалий процес, і він до сих пір триває, тому що вже з'являються нові бажаючі бути на наукових пікніках, але з ними треба працювати, їм треба пояснювати формат наукових пікніків, що це не... Що в день ви можете поставити проєктор і попробувати слайди там показувати, ну ви зрозумієте, що це день, що це сонце, і хто побачить ці слайди. Ну буде тент, але скільки він тіні зможе зробити, щоб ваш проєктор з слайдами було видно. Тому це треба пояснювати, треба розказувати, що якщо ви будете просто стояти і щось там розказувати, ви не захопите тієї аудиторії, яка буде в сусідньому тенті, які будуть щось показувати, робити і давати це спробувати, повторити. Тому це дуже тривала робота. Тобто є ще конкуренція між самими цими науковими дослідниками, які це презентують на пікніках, так? Звичайно. Хто більше аудиторії, ну, до себе. Давайте будемо реалістами. Ми розуміємо, що, наприклад, навчальні заклади, такі як там технікуми, коледжі, університети, інститути, зараз борються за абітурієнтів, тому що це їхній заробіток. Ми говоримо про все там реально і відкрито. І це для них можливість презентувати свій вуз і прорекламувати його, і показати, що дійсно вони такі круті, і заохотити гіпотетичних абітурієнтів до себе. Звичайно, є механізм конкуренції. І якщо ви себе прекрасно покажете, значить є шанс, що ті діти, які були на наукових пікніках, зараз будучи там в 9-му, в 10-му класі, вони зрозуміють, а класно, а може піти, це зайвий момент профорієнтаційної роботи. Тому казати про те, що конкуренції немає, ну, це буде обманом. Тому дійсно конкуренція є, і багато вузів це розуміють і стараються змінювати свої програми, бо ті, ну, от, наприклад, у нас же ж не тільки там 10-класники чи 11-класники приходять і молодші діти. І які там один раз побули, а в них була та сама програма, другий раз побули, а ми вже це бачили, підемо далі. Тому це зайве стимулює науковців змінювати свої програми, змінювати якісь
нові, додавати нові цікаві речі, вже те, що приїлося забирати. Тому це теж механізм розвитку для самих науковців. Плюс ми почали придумувати для наших науковців теми, ну, а то вони вже, скажімо так, розслабились, почали їм трошечки ускладнювати життя. От у нас другий пікнік, який прийшов під загальною темою, перший пікнік, той, що був 10 червня, прийшов під темою «Наука про життя», а це було присвячено тому, що в цей день абітурієнти здавали ЗНО з біології. А цей науковий пікнік ми присвятили більш соціальній темі і хотіли привернути до цього увагу. Зараз ми думаємо про нову тему, яка вже буде присвячена весняним пікнікам, і думаємо теж, як би зробити так, щоб нашим науковцям було цікаво підготуватися і вони могли гарно виступити. Вже трохи про плани розказали. Що ще цікавого буде попереду? Що далі після Дергачів та Пісочина? Після Дергачів і Пісочина буде невеличка пауза, пов'язана з тим, що науковий пікнік – це тривалий процес, як каже Тетяна, і треба попрацювати над його стратегією, бо це не тільки вибір теми, це не купа технічних питань, це і пошук можливості робити формат в Харкові таким, щоб він лишався цікавим, щоб до нас приходило нова аудиторія, і чисельність глядачів, ну, принаймні, лишалася стабільною, бо ми бачимо, що минулої суботи наукові пікніки зібрали навіть не 10 тисяч, і навіть трохи більше. Відповідно, як Тетяна каже, знаходити можливості, щоб ми все ще були цікавими, актуальними, яскравими, і шукати ресурси для того, щоб формат дійсно виходив в маленькі села, селища, можливо, їхав трохи далі Харківської області, бо тут дуже величезний потенціал, і хочеться звертати увагу на території прифронтові, бо крім нас, власне, можливо, і оце для нас виклик їхати саме туди, показувати там, не тільки в передмісті. Ще треба сказати окрему річ про, як казала Тетяна, роботу з ентузіастами і експериментаторами. Відповідно, ми хочемо з ними зустрічатися частіше, дивитися, що вони готують, чи треба їм допомога в тому, щоб покращувати, унаочнювати їхні методи. І важливо, про те, що ми казали на початку, це окремий пласт роботи, який потребує нашого величезного часу. Це робота з викладачами середніх шкіл. Бо наукові пікніки в Харкові мають свій історичний бекграунд. 90-ті роки один з викладачів теперішнього університету імені Каразіна позбирав там якісь реактиви, сів в автобус і поїхав в село. Показував там досліди, такі, як у нас зараз є поширеними на наукових пікніках. У нас ця історія лишилася, і дійсно наукові пікніки – це великий фестиваль. А їхати в село і показувати ті речі, які дуже сильно впливають на якість навчання конкретного учня і якість викладання конкретного викладача, дуже необхідні. В Харкові дуже багато можливостей, як Тетяна каже, є великий фронт наукових установ, і ми хочемо зробити так, щоб вони пов'язані були живим зв'язком з сільською спільнотою. От будемо на це шукати ресурси, чекати зворотнього зв'язку від шкіл, щоб вони казали, ага, приїжджайте до нас. Але ми маємо, зокрема, з цим розуміти, що наукові пікніки – це не просто наукове шоу, це от кропітка робота по тому, щоб експериментатор був цікавий, він заряджав учителів, заряджав діточок, а ми були спроможні все це організувати. Дякую. Все. Дуже дякую вам. Я сподіваюся, що у вас це дуже, я впевнена, що пройде все дуже гарно. Чекаємо наступних пікніків у Харкові і бажаємо вам успіху. Дякую. І вам дякуємо.